Раджу, раджу, він рікша гуркотить, звучно мотор, зраджу всім веселіше. Його не спинить, по місту мчить, гамір навкруг, тут раджу наш друг. Раджу, раджу, він рікша підморгнув, йому світлофор, до розваг їдь хотіше. Рікша Раджу. Дрібний ремонт. Одного дня Тіна і Чарлі гралися з Раджу піжмурки. Принаймні так думав Раджу. 85, 86, 87, 88. Його старий двигун видає кумедні звуки. Що за звуки? Його негайно треба відвести до Моторджі. 94, 95, 96, Раджу, мерщій сюди. 97, 98, 99 і 100. Я йду шукати. Рікша, на якого я так давно чекав. Привіт, містере Моторджі. Молодці, Тіно і Чарлі. Прошу сюди, Раджу. Настав час робити перший огляд. Огляд? Ви мене надурили. Ми мусили. Щоразу, коли містер Моторджі хоче тебе оглянути, ти від нього тікаєш. Багато часу це не займе. Даю слово. Усі інструменти готові. Невже ти злякався? Злякався? Я? Пробачте, містер Моторджі, але я не можу лишитися. Тіна з Чарлі сказали, що приготували для мене сюрприз. Ми? Він знову втік. Тіно, наздожени його і поверни назад, поки не стало гірше. Добре, містере Моторджі. Раджу! Раджу! Зупинися! Я знаю, що ти мені зараз скажеш. Мені треба зробити огляд, правильно? Так. У цьому немає нічого страшного. Вчора мені робили те саме. Це зовсім не боляче. Але, Тіно, я бачив інструменти містера Моторджі. Вони дуже страшні. Раджу, ти перебільшуєш. Інструменти містера Моторджі не страшні. Ти просто злякався. Хіба ні? Ні. Так. Оближ. Повернімося в майстерню, і він тебе полагодить. Тіно, стережися, на тебе їде автобус. Автобус? Не бачу я ніякого автобуса. Раджу. Тіна загубила Раджу. А в гаражі тим часом Чарлі радів новій грі. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Мені так весело, містере Моторджі. Хочете, будете перевіряти мене щодня. Залюбки, Чарлі. Готовий? Я підіймаю. Тіна ніколи не знайде мене у цьому натовпі. Не знайде, значить, я потраплю на огляд. Раджу, невже ти не бачиш, що перегородив усім дорогу? Пробачте мені, у мене мотор заглух. Заглух? Заведися, будь ласка, заведися. Мені дуже прикро. Раджу ніколи в житті не зможе завестися самостійно. Тіна шукала його по всьому місту. Раджу! Раджу! Ми з тобою не в піжмурки граємось. Раджу, де ти? Я тебе бачу. Тіно,
Їдьмо в гараж. Тобі потрібен огляд. Сам знаєш. Ні за що. Я в нормі. Послухай. Схоже, мені негайно треба зробити огляд. Чарлі, все готово. Твій двигун працює бездоганно. Від'їжджай. Назад. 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 Здається, ми знайшли моє мастило. Пробачте. Ми повернулись. Прекрасно. Заїжджайте. Прошу, раджу. Не їдьте. Добре? Ми нікуди не їдемо. Я відремонтую тебе за мить. От і все. Ти як новенький. Треба було лише підкрутити двигун. Тіно, ти мала рацію. Це ані трохи не боляче. Дякую, містере Моторджі. На здоров'я, раджу. Тепер твоя черга шукати. Ти ж хочеш грати у піжмурки? А вже ж? Раз, два, три. Поїхали! Чотири, п'ять, шість, сім. Раджу грався і грався, аж поки від тривалої гри у піжмурки не заглух його двигун.